Всім привіт! Програма «Діалоги». І сьогодні будемо трошки більше дізнаватися, що ж таке англійський табір на Закарпатті. І в цьому нам допоможе сестра Анна. Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Розкажіть, будь ласка, чи ви вперше на Закарпатті, чи, власне, всі три табори – це під вашою егідою? Ми мали одну сестру, назвалася сестра Бернарда. Вона тут уже 20 років приїжджала на Україну, щоб йти до сиротинців, бо її тато був сиротинець. По 20 років вона зачала, як мала 70 років, то до 90 років вона вже трошки помаліше ходила, їй було трудно. То ми її взяли на емеритуру. Вона не хотіла, бо вона дуже любила їхати тут на Україну і допомагати людям, що мали потребу. Як ми почали, то я перший рік я з нею приїхала. Подивитися, до яких сиротинців вона йшла. Тоді на другий рік я сама з сестрою Іваною приїхали, і ми також до різних сиротинців, психіатричних інститутів, halfway houses, я не знаю, як то по-українськи, але по різних інститутах, де були потреби. І так 2 роки ми тут приїжджали і їхали, приїжджали і давали дітям банани, деякі забавки. І як мали можливість, то давали також якісь фінансові допомоги були, так. Але одна сестра мені раз сказала, треба щось інакше зробити на майбутність. І ми подумали, може діти би хотіли мати табір, англомовний табір. Але не тільки англомовний табір, а також катехетичний. Угу. То ми перший рік почали в школи. І мали тільки один табір, а пізніше на другий тиждень знову поїхали до різних сиротинців, де була потреба, де ми знали. А деякі люди пізнали, що ми проводимо англомовний табор, і нас запросили до різних околиць України. То на третій рік ми мали англомовний табір в Львові, Івано-Франківськ, і приїхали тут до Мукачева. Бо отець Василь має сестру, що є сестра Васильянка тут на Україні. І ми співпрацюємо з сестрами з України. І вона якраз була у нас. То ми пізнали отця Василя, і ми умовилися мати табір тут, в Мукачево. Угу. Як ви бачите із своєї практики? Чи дітям це подобається? Адже ми сьогодні спілкувалися з дітьми, і багато хто вже тут третій раз. Як ви гадаєте, чому? Що їм подобається найбільше? Перше, що ми з Америки. Вони дивуються, що люди з Америки прийшли тут до Мукачева. Але також є молоді, що з ними спілкуються дуже гарно, бавляться, руханку мають, все, то їм приємно. І вони вчаться, бо вони мають охоту з ними спілкуватися. А наші молоді не знають по-українськи, то вони мусять навчитися по-англійськи. Угу. Тобто не всі викладачі знають українську мову. То правда. Угу. Спеціально молодші. Угу. А як ви обираєте викладачів? Чи це волонтери, вони самі вас шукають і просять? Можна я поїду? Я пишу статті, що ми робимо. І я запрошую людей, щоб вони здали application. Деякі люди всі мають охоту, але не всі мають можливість. То ми вибираємо. Перший рік, що ми мали двох мужчин, що зголосилися, бо той рік війна вибухла на Україні. Mm-hmm. То родичі були проти, щоб дівчата їхали.
На другий рік приїхало чотири волонтерів. То ми не чотири, було їх шість. Ми могли зробити чотири табори. Сестра Іоанна провадила дві табори, один в Львові, один в Житомирі. А я провадила в Івано-Франківську тут на Мукачево. Наступний рік ми мали 9 волонтерів, і ми мали 3 англомовні табори, і один тиждень їхали по сиротинцю. А цей рік також мали 3 табори, а по табору ми їхали в околицях до різних сиротинців. То ми цього року були в Дрогобичі, Івано-Франківськ і Мукачево тут. І де вам найбільше сподобалось? Всі кажуть, що в Мукачево найліпше. Саме так. Розкажіть, будь ласка, що діти роблять протягом дня тут, як формуються класи, і чи важливо, хто більше, хто менше знає англійську мову? Ми спочатку даємо їм такий English Proficiency Test, щоб пізнати, хто знає англійську мову дуже добре, а хто не слабо знає англійську мову. Ми розділяємо їх на 4 групи. І не всі приходять кожного року. Деякі вже старші, то не приїжджають тут, бо вони старші. Часами ми маємо нових дітей, що ніколи не були тут на таборі. То залежить, як вони знають англійську мову, ми їх розділяємо. Але також учителі інакшу методу вживають кожного року. Бо вони знають, що і хто вже був, і що вони їх вчили. І то далі продовжують глибше. Англійської мови. І різні методи вживаємо. Ми вживаємо пісні, щоб навчити їх, як вимовляти слова англійської мови. Бо вони деякі не дуже чітко вимовляють. Спеціально як «the». Вони кажуть «the». Я кажу, не розумію, що. То є, то ми їм кажемо, як вимовляти правильно. Правильно, так. А чи є діти, в яких це не виходить? Кожна дитина може навчитися. Як за тими часами окремо дітей беремо, як я бачу, що одна дитина не приймає скоро. То ми маємо тепер, ми мали 3 волонтери. Кожному уроці, і ми розділяємо їх на різні групи і допомагаємо, щоб вони, бодай, щось навчилися. Та всі, вони не будуть говорити докладно за тиждень, але, бодай, навчаться щось. Я вчила релігію і в англійській мові, вживаючи службу Божу. То вони всі навчилися, як «Отче наш», і що кожне слово значить. Бо часами вони очинаєшся і знають, згадають значення слова. Але я хочу, щоб вони знали кожне слово докладно, як перекласти. Чому навчання триває саме 1 тиждень? Нас час не триває. Я маю працю, я директорка релігійного знання в нашій єпархії. Ми можемо тільки посвятити тиждень в різних околицях. І деякі учителі є на емеритурі, але деякі працюють. То вони собі не можуть дозволити 3 тижні тут бути. Нам по секрету дівчатка розповіли, що в школі вони ж, звичайно, отримують оцінки за свої уроки. Тут вони отримують солодощі і кольорові браслетики. Так, розкажіть про таку систему. Що це таке і чому саме така нагорода? Ми хочемо заохотити їх, щоб вони вчилися, бо вони прийшли тут також бавитися. І не всі мають охоту вчитися.
то я їм кажу, що на кінці тижня, як вони всі слова будуть знати на пам'ять, і раптово, так ми граємо, на останній день граємо таку гру, що вони, я скажу англійське слово, а вони мають мені сказати переклад в українській мові. І хто, і та команда, що дістане більше тих пунктів, вони дістають якусь нагороду. Але я всім даю щось, щоб вони не жалувалися. Ви знайшли підхід до всіх дітей. А розкажіть нам, будь ласка, трошки, хто більше навчається, а хто більше байдикує і грається, хлопці чи дівчата? Тож залежить від кожної дитини. Деякі дівчата байдуже. Але деякі хлопці також байдуже. Вони воліють футбол чи щось бавитися. Але є діти, що дійсно мають бажання, щоб вчитися. Я їм дала, щоб вибрати, що вони хочуть. І один взяв таку книжку, щоб більше навчитися англійську мову. Кожна дитина інакша. Діти, окрім навчання, з вами спілкуються і про якісь буденні теми. Чи розпитують вони вас про життя в Америці? От дійсно, де ми, звідки ми є, де ми живемо, що ми робимо, вони дуже цікавляться. А ви цікавитеся їхнім життям в Україні? Так, але часом не хочу дуже розпитувати, бо не всі мають... Бажання про це говорити? Ні, не всі мають веселий... настрій, так, веселе життя. Життя. То як дитина хоче спілкуватися зі мною, я дуже радо питаюся, до якої класи, які братів мають, чи сестер. Але як далі часом не розпитуюся. Так, ми робимо такий, знаєте, наголос на тому, що вони тут вивчають англійську. Проте головною метою, мені здається, є саме пропагування християнства. Заохотити дітей у віру, щоб вони дійсно відвідували церкву щонеділі. Чи це вдається? Отець Василь – знаменитий проповідник. І він керує дітей. Ми маємо службу Божу в англійській мові, але я прошу, щоб він мав... апостол і Евангелія, і проповідь по-українськи. Він знаменитий проповідник. Він до дітей знає, як підійти. І знає, які труднощі вони мають. І він дуже гарно їх вчить під час проповіді. Угу. Такий табір проводиться лише один раз на рік у нас. Чи немає ідеї, щоб табір декілька разів на рік проводився, можливо, в інших локаціях, не обов'язково саме тут? Я заохочую других, щоб також організували. Але є трудність, що люди працюють під час року. То треба посвятитися, щоб, бо то наші волонтери платять самі дорогу, а ми стараємося збирати фондів, щоб оплатити харчування і помешкання. Та не все не задурно. А в який раз ви вже на Україні? Я тут вже була в 2002, як почали організувати «Христос – наша Пасха», катехіз для нашої церкви, греко-католицької церкви. То мене запросили як representative from the United States. Представника. Так. І що ж вам найбільше тут подобається? На Закарпатті, в Україні? Карпати чудові. Саме гори. Самі гори. Свіже повітря, чудова околиця. А чи помічали ви, як люди відрізняються в Америці і тут? Люди – люди. Чи тут на Україні, чи там. Є проблеми тут, ми маємо свої проблеми в Америці.
Так. І обіцяєте повернутися наступного року до нас? Звичайно, як Бог дасть можливість, то ми вертаємося. Гарно дякую вам сьогодні за розмову. Що побажаєте нашим глядачам наостанок? Я дякую вам, що ви дбаєте про ваших дітей і що їх вчите, щоб любити Бога і нашу церкву, і наш народ. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Гарно дякую і чекаю зустрічі з вами. Розмова була дуже цікавою. Ми будемо з вами прощатися, але ненадовго до наступного випуску, тож бувайте!